Сьогодні ми стартуємо з нашим циклом інтерв'ю. Ми будемо брати у різних людей і будемо навчатися брати інтерв'ю і пробувати спілкуватися. Сьогодні у нас знаходиться Юля Чубашева. Ви її, можливо, бачили у нас на заняттях, багато бачили, а можливо, ви не знаєте всі її історію. І ми б хотіли сьогодні поговорити про її шлях і в стрільбі, і в Альфа-Браво, і як вона сюди дійшла, і чому вона сюди прийшла, і сам її розвиток, наскільки вона, як стрілок, змогла бути, досягнути, чого досягнути, і за який час вона це зробила. Юлію Чубашеву ви можете знати по її чоловікові, це Олексій Чубашев, який трагічно загинув під час повномасштабного вторгнення. Ця людина була журналістом і була всім відома як рекрут, який знімав про військових, для військових. І якби пробував популяризувати цикл військових в Україні. Але сталася трагічна загибель, і ці проекти, якби вони трішки затихли. От, сьогодні Юля, от ми з тобою вже знайомі, мабуть, пару років. Я з Олексієм спілкувався ще до повномасштабного вторгнення. Я можу про нього теж розповідати. Багато чого в нас були там спільні проекти, ми про них робили. То давай спочатку поговоримо про Олексія, про його як стрілка, куди він рухався, що йому подобалося, що ти тоді, коли не була у цій тусовці, в цій системі, не розуміла, ти як тобі здавалося його ці бажання розвиватися і його там рух як до там професійних навичок, на яким він тобі здавався, і щоб ти могла там описати із своєї сторони про свої відчуття тоді? Ну, мабуть, варто почати з того, що знайомі ми з ним дуже, ну, немає історії знайомства, да? Тобто ми все життя з ним знайомі, ми в одному класі вчилися, але от початок спілкування – це 12-й рік. Да, такого вже більш близького і дружнього. І вже тоді він розказував мені про там спеціальні сили спеціальних операцій на той момент, типу на про розвідку, те, чим він захоплювався. Тобто його захоплювали ці люди, які були приховані, да, про їх роботу мало хто знав. Тоді взагалі ніхто не знав, а зараз, ну, точно так само нічого в принципі не змінилося. І для мене на момент 12-го року, мені зрозуміло, в чому ж різниця, там, чому він захоплюється цими людьми, а при цьому він сам же ж кадровий військовий, тобто він навчався в військовому інституті на той момент. І зараз я розумію різницю, тобто є там певні штабні посади, так, є більш там бойові якісь підрозділи, бойова робота хлопців, і він захоплювався саме ними. З 14-го року, в 15-му був випуск у нього, і він почав працювати саме журналістом. І от ця спеціальність, ця робота давала йому можливість пробувати різні напрямки, тобто знайомитися з різними людьми, там, проходити якусь підготовку, там, ту ж тактичну медицину, про яку раніше ніхто не чув. Він мені розказував про те, як накладати турнікет в 15-16 році. Ну, типу, до цього я там знала тільки цей бандажик і радянський. Ну, тоді в Україні ніхто, мабуть, так, багато хто не розумів навіть, що це таке. Саме так, але от він цікавився цим всім чимось новим, чимось, що реально працює, тобто для нього це було важливо, щоб це було функціонально, щоб це мало певний результат. І, ну, вже коли він знімав там, перший рекрут зняв, так, про сили спеціальних операцій, другий, третій сезон, четвертий був про снайперів. Типу, власне, коли він почав вивчати високоточку,
Ну, це треба було бачити, як він про це розказував з цими такими очима, які захоплені. Так? З таким захопленням. І він продовжував це вивчати, в принципі, після того, як він вже відзняв сезон. І в якийсь період почав навіть навчати на якомусь своєму рівні. Тобто він розумів, що це не рівень там дуже високий, але навчав так від себе робити. Ну, я добре пам'ятаю знайомство з Олексієм. Я пам'ятаю, як знімали, ми тоді займалися суддійством першості, ну, організації суддійства першості незбройних сил, сухопутних військ України. І Олексій тоді брав інтерв'ю, спілкувався. От потім були змагання, до яких він готувався і де знімали серії по рекруту. І він приходив на наші змагання, ті, що ми організовували по ПІРСу. Він там на них був. От, і, це в Карпатах було, їздили вони туди. От, і ми там спілкувалися по цьому, по поводу стрільби. І ну, був цікавий момент, коли Олексій ще дуже любив гирю. Він займався гирею. І там перед змаганнями він пробував цю гирю тиснути. Я тоді йому говорив: Олексій, дивися, гиря і заняття гирею в стрільбі вони не допомагають. От, і був у нас по цьому поводу така якби розмова з іронією, маючи досвід це була дискусія. Так, це була дискусія, але суперечка, але результат цієї суперечки я в силу свого досвіду знав наперед. А йому треба було його пережити. І тільки після того, як він на цих змаганнях відстрілявся доволі невдало, то він прийшов з розумінням, тому що високоточка не дається дуже швидко. І її треба засвоювати і довго тренуватися. І з Олексієм ми там спілкувалися і пересікалися, і був він у нас на заняттях, і приходив, отримував фідбек, проходив наші заняття, і видно було, як він росте, як йому це подобається, як він в цьому розвивається. Потім уже через певний час він вже пробував і викладати, і давати заняття, пробував розказувати свій досвід тим людям, які були там, знаходилися біля нього. От, після от ти тоді на це дивилася якими очима, як це було? Ну, по-перше, я його завжди підтримувала, давайте так. Ну, типу, всі його захоплення я підтримувала, тому що ну, це було щось, що його надихало, і він такий завжди був такий натхнений цим всім, і йому це подобалося, і неможливо у нього було це забрати. Неможливо було сказати, типу, там, що тобі це не треба, або ще щось, ну, тобто, це навіщо. Але все одно це було щось його особисте. Він нам завжди розказував, там мені, дитині тоді менше, там 4 роки їй було чи скільки, там, не сильно там. Але щось мені розказував, щось чимось ділився завжди, щось він нове дізнався, а подивися, а чого оптику треба дивитись двома очима, типу подивися спочатку одне закрий, а потім подивися, як це буде виглядати, типу, чому це важливо, типу розказував. Але він завжди він сам цим горів, і цим неможливо було не надихатися. Ну, типу, ну реально, типу, певно такі є. Він завжди так дуже захоплений в цьому все. Ну, Олексій був комунікатором. Комунікатором, і у нас в Альфа Браво він був комунікатором. Він там допомагав з'єднувати інколи те, що не з'єднувалося. Ну, у нього була така можливість, він любив спілкуватися. Десь він спілкувався занозливо, десь він там проходив майже напролом. А десь він після того, як проходив певний час, визнавав свої там невдачі, там і визнавав обов'язково. Ну, в нас ми спілкувалися доволі якби багато, да, і якби були його десь якісь рішення. В ньому я бачив свій початковий розвиток, коли я тільки починав це все діло робити, і я в ньому бачив людину, яка бажає робити, якій хотілося. Тому він і був присутній у нас на заняттях, і сам по собі як стрілок він і ріс,
і хотів стріляти, і хотів розвиватися, хотів вивчати, і потім вже ж хотів уже і далі це все діло давати іншим людям. Я не хотів вчити, просто в нас тоді там не сильно була історія з тим, щоб ми дитину там кудись залишили, наприклад. Я завжди вдома була, тобто тут вже більш така... Був вибір чисто, когось одного. Так, тут типу не виходило так, тому на той момент це було якби тільки його, куди я його відпускала і що підтримувала. Твій шлях в стрільбі. З чого він почався? Так. Мабуть, ну по-перше, в мене була зброя. Тобто Льошина зброя, вона зараз у мене, я з нею працюю. По-друге, мені дуже хочеться, щоб мої діти розуміли, що зброя – це нормально. В воюючій країні зброя – це нормально. І з нею треба вміти поводитися. І мені хотілося, щоб ця культура тата, вона не пішла разом з татом. Ну, тобто, мені хочеться, щоб вони бачили, що це нормально, це може бути, з цим треба вміти працювати. Типу, і ну, навіть там, на законодавчому рівні я не вникаю в закони сильно, але я знаю, що зараз дуже складна ситуація зі зброєю, там із трофеєю і так далі. Але тим не менше, не хочеться мені, щоб колись настав ще один момент такий в житті, коли як це було 20 якогось там лютого, коли зброю роздавали отак просто людям з вантажів, коли я бачила. Ті, які не вміють нею користуватися. Не вміють нею користуватися, абсолютно правильно, які не знають, що з нею робити, по суті. Мені би не хотілося повторити цю ситуацію. Тобто мені хочеться, щоб вони розуміли, що це має місце бути, це нормально. Добре, це зброя, це твоє рішення по зброї, а рішення по високоточній стрільбі. Я розумію, що в тебе була вже гвинтівка. Так. А по-друге, це теж те, чим от якраз ділився Льоша, що, що це не просто там щось, що стріляє. Це треба думати, це треба осмислювати, це треба дуже багато чого знати. Тобто це вивчається, це саме думка. Типу, це цікаво. Тобто цікава робота мозку. Тоді таке запитання. Ти прийшла в Альфа-Браво зразу, коли в тебе з'явилася зброя, чи ти сама ще тренувалася? Ні, зразу. Тобто я прийшла просто маючи гвинтівку. Маючи гвинтівку? Школи початківців, я просто бачила на сайті, що є там школи початківців, я туди прийшла і все, мені все почали пояснювати і вчити. Ну, я там знаю, як інструктори мені говорять про тебе, да? А як ти оцінюєш свій шлях розвитку в Альфа-Браво? Повільно. Ну, це від мене залежить. Треба частіше з'являтися. Повільний, тому що ти не приділяєш цьому багато часу, чи не можеш приділити? У мене ще все таки маленька дитина, тобто сину молодшому 2 роки зараз. І так, щоб прийти додому і проаналізувати хоча б там якісь отримані знання, чи зробити якісь напрацювання вдома, це доволі складно. Ну, холосте тренування, коли по тобі хтось лазить, це заспокоює твою психіку? Ні. Не заспокоює? Ні, мене так не працює. Не працює. Ну, це ж... Взагалі мені подобається в школі початківців. По-перше, атмосфера подобається, та, яка там панує. Тобто це не... Інструктори готові до того, що ти нічого не знаєш. Типу, і вони тебе вчать поступово. Відповідають на твої питання. Доволі тупі питання іноді. Ну, саме тупе питання – це те, яке мене задали. Мене тішить це формулювання, тому я часто. Питань немає, ми ж задаємо в міру того, наскільки ми розуміємо ситуацію, наскільки ми дійшли до запитання. Тому що сформулювати саме запитання – це вже велика справа, це говорить про те, що у нас вже є багаж знань, і ми готові задати запитання для того, щоб отримати відповідь. Це сильна штука. Якщо нас все влаштовує, ми не задаємо запитання, значить ми нікуди не рухаємося. Ми нікуди не рухаємося, ми стоїмо на місці. У нас немає прогресу. А що, ну, а як я можу оцінювати свої? А що інструктори говорять?
Інструктори говорять багато різного. Ні, говорять про те, що ти якби вдосконалюєшся, ти отримуєш результат і те, що ти над собою працюєш. Високоточна стрільба – це в першу чергу самопідготовка. Це саме перше. І друга в самопідготовці – це психологія. Якщо ми не будемо вивчати себе, то в нас сама стрільба вона не буде виходити. І кожна людина, кожен її учасник і учасник, ті, що там приходять до нас, вони вдосконалюються самостійно, наскільки вони самі собі дозволяють це зробити. Ми ж даємо тільки шлях. По цьому шляху люди або йдуть, або не йдуть. Ми їх можемо взяти з собою за руку і пробувати рухати. Але це ж питання більше до людини, що вона хоче. Так, так. Що вона очікує від себе, так, чи від навчання? Сам по собі постріл, от коли виконуєш, от в тебе ж були етапи, коли ти просто стріляла, да, там, отримувала задоволення від того, що ти розуміла, там вистрілила, кудись воно пішло, виділився дофамін і там отримала якесь задоволення. Зараз в процесі підготовки, в процесі спілкування з інструкторами Альфа Браво змінилося твоє ставлення до виконання пострілу? Я намагаюся ігнорувати влучання у себе в голові. Ну, тобто я намагаюся не відчувати, що класно, що я влучила. Ну, типу, це нічого не говорить. А так, що я повторю і ще раз, наприклад, там повторю, а можливо, з іншої позиції ще раз повторю і теж влучу. Оце, типу, більше буде про роботу над собою, там, помилками, можливо, якось. Але оце, типу, немає оцієї історії, що класно, я влучила, ти клас. Ну, вона була на початку. Ну, на початку так було, але там не було усвідомлення, що конкретно ти зробив для того, щоб вона влучила твоя гвинтівка. А вже коли ти там, от я проходила, наприклад, теоретичний курс, да? На школу початківців я їздила з іншими інструкторами, з маркізом ми займалися тоді теж. Ну, типу, я розумію, що чим далі, тим я розумію, що я більше не знаю. Ну, типу, і що я зробила? Це Мені зрозуміти, що я зробила, щоб в мене все вийшло. Або що мені зробити, щоб в мене вийшло, якщо не вийшло. Оце цікавіше. А влучання це як просто бонус. Ну так, це констатація факту, що ти робиш все правильно. Я тебе розумію. Я хотів у тебе якраз запитати, як ти думаєш, наскільки шлях там твій може бути довгим в високоточці? Ну, кінечним може бути. Ну, по факту. По факту, сама по собі стрільба, вона вдосконалення, як і в будь-якій справі, мабуть, вона є такою широкою, да? Ми можемо на стрільбу дивитися ширше, ми можемо брати різні там, аспекти нашого життя і приєднувати їх до стрільби. Дітвора, коли підросте? Та ну мала вже проситься на полігон, просто поки що... Наушників немає маленьких. Ми допоможемо тобі з наушника, щоб дітвора... Щоб вона могла... 8 років, тобто вона ще буде пробувати. Я розумію, що це якраз той період дітей, коли вони бажають пізнати. І їм це хочеться пізнати. Для мене поки достатньо, що вони просто не скільки там щось пробують. Понятно, що вони ще нічого не пробують. Але просто візуально вони розуміють, що це нормально. Типу, що у нас вдома є зброя, тобто я її чищу там з ними. Це складно, але це можливо. Запитання, коли ти чистиш з дітьми, в тебе всі деталі знаходяться чи не завжди? Ну я даю те, що з ящика там, і йошики, і там, оце все вони можуть десь. Десь можуть замислити. Наскільки ти б порадила людям іншим приходити на заняття, там, на школу початківців, чи на теоретичний курс, чи вже на ці великі практичні курси, які проводяться в Альфа Браво? Ну, я би порадила, але якщо їм цікава саме високоточна стрільба, тут же ж питання. Тобто на школу початківців, наприклад, вони можуть прийти для того, щоб спробувати. Чи взагалі це їх історія?
тому що зброя є різна, там є різні люди, можливо, це комусь просто не підходить. Але якщо дійсно цікаво, якщо готові працювати, то да, я б порадила. Я знаю, що ти зараз готуєш забіг в пам'ять Олексія. Забіг честі. Ми спеціально відійшли від цієї історії в пам'ять. Щоб це називалось просто забіг честі імені рекрута. Розкажи про це. Ну, Леша вів активний спосіб життя. Завжди бігав. Я не знаю, як він це любив, звісно. Ну, я бігаю, але сказати, що я кайфую, не можу. Але це не про мене зараз. І я навіть не знала, але в 22-му році вже проводили такий забіг онлайн. Я знаю про 23-й рік, тоді там мене трошки залучали в організацію, там якісь затвердження і так далі. Але виявляється, що люди збиралися і в 22-му році, просто я тоді не знала про це навіть. І це якось одне за одним, рік за роком виходить, що воно все рухається вперед. І це більше навіть не про пам'ять, а от якраз такі про... Мені часто це говорять, що я продовжую справу. Що не є правда, тому що я не можу продовжити ту справу, яку він робив. Він журналістом був, да, його основний вид діяльності, те, завдяки чому він там його знали і так далі. Але якісь його цінності, от по життю, якісь його цінності, я би хотіла, щоб вони жили. І це має бути такий двіж якийсь, от саме в цьому році, 30 червня буде ця подія, через рік, ну, тобто це щорічно, ми намагаємося це так запровадитись в цьому році, щоб це було щорічно. І хотілося б, щоб його цінності просто далі жили, тому що він був правильною людиною, і добре, що він був медійний, тому що цю правильну людину бачили. Хотілося просто, щоб люди розуміли, що вони теж потужні і класні. Бо це вони вильнули десяточку, а не Льоша вже. Бо це вони не слимач, це його історія. Теж я хочу, щоб вона жила, вона смішна. Звучить смішно, але ну, має під собою багато такого тексту. Тобто я хочу, щоб люди просто приходили на такий двіж, де вони. Да, Олексій був двіжовим. Реально був двіжовим, йому хотілося завжди, з нього йшла якась імпульсивність, така сила, енергія, і йому це хотілося. Мені просто хотілося, щоб вони, приходячи на цю подію, продовжували ці цінності Льошині, надихалися цією подією, це важливо, і не сламачили. Ну, ми тоді всіх запрошуємо на цей забіг, де можна побачити. Є сторінка Recruit.ua, зараз там тільки про забіг. І якщо зареєструватися, то можна забіг честі імені рекрута вбити в Гуглі. І це буде перша сторінка. Тому реєструйтеся, приходьте, випробовуйте себе. І ми будемо теж рухатися, ми з своєї сторони будемо розвиватися. Ви будете бігти? Я можу тільки пройти. Хорошо, там багато часу, дивіться. До речі, там багато часу, не обов'язково бігти. Це правда. Тобто спеціально там дали багато часу, щоб люди могли навіть пройти цю дистанцію. Ну, давай, я буду спробувати бути 30-го числа. Тут на забігові в силу свого графіка. Будемо пробувати, щоб це у нас вийшло. Ну і запрошуємо вас приходити до нас на заняття в Альфа-Браво, які відбуваються, і школа початківців кожних вихідних відбувається, і інші тематичні заняття, які у нас є. І до зустрічі на полігонах, на стадіонах, до зустрічі скрізь, де ми можемо і об'єднуватися, щоб нормальні люди з енергією об'єднувалися і рухали цю країну вперед. Я тобі дякую. Дякую.